14 квітня одразу у трьох містах України, а саме Київ, Одеса та Кілія, відбудеться волонтерський концерт зірок української естради, який називається «Ви не забуті, ми вас чекаємо». На підтримку 24 українських моряків, яких утримують наразі у СІЗО Лефортово. Як саме це відбуватиметься, розкаже фронтмен гурту «Тару» та сьогодні Євген Романенко. У нас у студії. Жень, доброго ранку. Доброго раночку і бадьорого всім. Мені здається, Женя трошки набагато позитивніше, ніж ведуча. З якого за лаштунками ти говориш, що має бути епічний вихід, ти вважаєш, що епіку не завезли, а Женя все одно його завозить. Але це прекрасно. Женя, повертаючись до концерту, все-таки до моряків, мені доводиться працювати з цією темою дуже тісно, бо я насправді не звідси, я з телеканалу UA Крим. Були акції підтримки під посольством Росії на Майдані, люди пишуть листи. Постійно родичі розповідають про те, які ці моряки, тобто про кожного окремо, їх згадують, їх імена постійно звучать. І тут виникає ідея концерту. Як вона взагалі виникла? Звідки? Ідея концерту якраз виникла у родичів. Ми тісно співпрацюємо з військово-морським флотом, взагалі з Збройними силами України. Наше волонтерське об'єднання, яке називається «Музичний батальйон», ми його зробили в 2014 році, об'єдналися. Це гурти «Гайдамаки», «Тінь сонця», «Тарута», «Очеретяний кіт», «Друже музико», «Христина Панасюк» і ще дуже-дуже багато виконавців, які постійно з нами їздять на фронт підтримувати своїми піснями наших вояків. І ми, як ніхто, знаємо, наскільки потрібна, наскільки це взагалі дієва штука, патріотична пісня. Іноді це сильніша зброя за автомат Калашнікова. І знаєте, війна зараз іде саме на тих територіях, де свого часу просто не пускали українську патріотичну пісню. Про це говорили всі. І Олег Скрипка, я, чесно кажучи, в 2012 році був дуже здивований, що «Тартак» запросили на відкриття Донбас-арени. Це для мене був шок. Думаю, як? «Тартак» зі своїми патріотичними піснями і Донбас-арена? От, ми не їздили туди, ми приділяли мало уваги тому регіону, нас туди не пускали, тому зараз там маємо війну. І до нас звернулися якраз родичі. Через що? Люди пишуть листи добре, але вони майже не доходять. Чому? Листи їм треба писати винятково російською мовою. Якщо там буде якесь гасло по типу «Слава Україні, героям слава», цей лист уже цензуру не пройде. Листи, так, дійсно, там доходять якісь звичайні на підтримку. Але у нашого консула в Москві, у єдиного, є можливість хлопцям показувати зі свого смартфона всі ці акції. У нього, за дипломатичною своєю недоторканністю, у нього, слава Богу, не забирають смартфон. І це він нам сам розповідав, що він постійно приходить і показує, що хлопці, бачите, така акція пройшла в Києві. Про вас не забувають, про вас постійно пам'ятають і нагадують. Ми хочемо, щоб ви повернулися. Люди, звичайні, хочуть, щоб ви повернулися. І тому ми вирішили провести от таку акцію, долучили багато різних гарних, різножанрових наших співаків, виконавців. Тому у нас тут буде і популярна музика, яку представляє, наприклад, співачка Ека, і Альоша, і буде бардівська пісня, яку представляє Христина Панасюк, і рок, який представляє Козак Систем, і World Music, який врешті представляє Тарута, і багато-багато ще виконавців. Долучилися, мені дуже приємно, що долучилися на ОНІ. Національний академічний оркестр народних інструментів. Вони будуть виступати у складі джаз-квінтету. Вони будуть закривати цей вечір. І ми всіх киян запрошуємо, будь ласка, вхід абсолютно безкоштовний. Прийдіть і підтримайте наших моряків полонених. Ми будемо записувати з усіма глядачами звернення на камеру і будемо потім це все транслювати. Будемо говорити гасло героям слава, ви не забуті, ми вас чекаємо на камеру всі разом. Для того, щоб хлопці бачили, що ми їх підтримуємо, ми хочемо, щоб вони повернулися. І всі дипломати, не тільки юристи, а звичайні люди роблять все для того, щоб наші полонені повернулися. І це стосується не лише цих 24 моряків. Ми такі самі акції робимо і на підтримку Сенцова, і всіх наших незаконно полонених і вояків, і митців.
Жень, я тебе слухаю, особисто, знаєш, так от світліше якось стає. Прям, ну, дійсно, змушуєш своїм спічем пишатися за взагалі українських діячів культури, які роблять такі проєкти. Але я дістану трошки ту саму скриньку скептицизму і звідти витягну таке невеличке питання, яке, ну, воно, в принципі, має місце, і я думаю, що варто, ну, поставити всі крапки над «і», тому та що… Та я не боюсь каверзних питань. Та воно не каверзне, воно просто представляє, от, знаєш, таку трошечку того зрадливого черв'ячка, який постійно питає: «А нащо? А треба?» Ну, от, ну, є ж така думка, що от окей, ну чим допомагають концерти, дійсно? Тому що зібрати гроші, повести там на фронт, скажімо, воякам якусь реальну матеріальну допомогу, так, це дуже добре, це а от концерти, ну, не знаю, допомагають чи ні. Ну, давай вже от, ну, пояснимо, як а це давай працює. Давайте просто уявимо себе на місці цих хлопців, які сидять там у в'язниці. У них абсолютно повний режим тиші, у них немає доступу ні до чого. Я кажу, єдиний, хто може приносити їм свіжі новини, це наш консул. І от ви сидите у в'язниці, в камері, до вас приходить консул і каже: ти знаєш, там, Вася чи Петро, а тут дивися, в Києві пройшов концерт, і співачка Льоша, і там Іван Леньо із гурту «Казак Систем», і там, наприклад, Євген Єжак із гурту «Тарута», вони за тебе переживають, бачиш? Я думаю, що мені б особисто було б це дуже приємно. Це просто моральна підтримка, зрозумієте? Це єдине поки що ми можемо митці зробити. Ми хотіли збирати кошти, теж спілкувалися з родичами, знаємо, які потреби, але оскільки наш захід проходить під егідою Міністерства оборони, і вони безкоштовно нам надають зал, то ми не маємо права такого робити. Але була така ідея. В будь-якому випадку ми поставимо скриньки, тому що ці кошти треба хоча б банально на марки і на конверти. Марки, щоб родичам туди слати листи, теж коштують дорого. Ну, грубо кажучи, один лист обходиться туди десь 50 гривень. А для того, щоб він відповів на цей лист, треба всередину вкладати ще один конверт, уже з маркою, це вже 100 гривень. І тому ми вирішили, що як мінімум ми поставимо отакі скриньки. До речі, знаєш, я не хочу нікого закопати, якщо що, але ще одне таке каверзне питання, бо був досвід, коли проводиться концерт, наприклад, до річниці окупації Криму проводився концерт для молоді у невеликому пабі-барі з молодими виконавцями, і журналісти почали ходити серед гостей і питати: а до чого концерт, ви знаєте? Це враховуючи те, що так, вийшла людина, вона розповіла, до чого концерт, і нібито все має зрозуміло. Але люди почали казати: та ні, не знаю. Ну, ви ж маєте зрозуміти специфіку пабу будь-якого. Вихідний день, вечір, люди приходять не тільки на концерт, вони просто уточнити. Приходять туди відпочити. Можу уточнити, це якраз таки був робочий день, вечір, тобто... Ні, ну я взагалі, неважливо, який це день, просто паб – це місце, куди люди приходять відпочити, незалежно від того, який там зараз концерт. Вони просто знають, що буде жива музика, буде, грубо кажучи, якісь там напої, і вони приходять відпочивати. І тому, так, да, певний сегмент там є людей, які не знають, що це за вечір. Вони просто прийшли в це місце, бо вони шанувальники не цієї музики, не цього концерту, а цього місця. У нас навпаки. У нас йде це концерт-зал, це центральний будинок офіцерів Збройних сил України. Туди не прийдуть будь-хто просто так потусуватися. Туди прийдуть люди цілеспрямовано. От, ми робимо рекламу у Фейсбук. У нас є багато наших партнерів з радіостанцій, в тому числі єдина військова радіостанція моя, де я працюю, армія ФМ від Міністерства оборони, яка теж віднедавна має ФМ-частоти в Києві. От, і ми робимо там на волонтерських засадах анонси, безкоштовно крутимо. І я надіюсь, маю надію, що прийдуть саме ті люди, які хочуть підтримати морально. Ми будемо з людьми робити різноманітні акції, знімати їх на відео, стрімити у Фейсбуці. Зокрема, ми накупили багато паперу жовтого і синього, і будемо робити такі кораблики. Да, круто. І будемо робити таку хвилю в залі. А тобто стріми з флешмобами чи повноцінна трансляція концерту також десь буде? Трансляція концерту буде обов'язково. Зокрема, наші партнери Армія ФМ буде транслювати в ФМ-діапазоні весь концерт. Ми технічно це все зробимо. Тобто наші вояки на Донбасі зможуть його почути.
та й не тільки на Донбасі, слава Богу, вже маємо частоти в багатьох обласних центрах України. Ну от, і знову ж таки, телеканал UA Крим буде робити зйомку, буде військове телебачення робити зйомку, і про це будуть розповідати. Це насправді більше акція для того, щоб нагадати звичайним українцям, що у нас в полоні перебуває дуже багато наших як вояків, так і митців. І треба робити все для того, щоб про них не забували, і наші дипломати докладали усіх зусиль для їхнього якнайшвидшого визволення. І слава Богу, от мені дуже сподобалося, що президент України нещодавно нагородив їх заочно на палубі біля гетьмана Сагайдачного, вручив родинам. Це теж такий спосіб нагадати про них. І це приємно, коли перша людина держави, голова держави теж не забуває про те, що в нього є такі радники, які йому нагадують, що у нас є полонені і треба все робити, щоб їх повернути назад. І от подібно, в принципі, подібний концерт музикантів, таких як ти, можна також вважати радниками, які нагадують народу України, що є потреба пам'ятати про своїх співвітчизників, які зараз знаходяться в полоні, і підтримувати їх. Ну, це у нас, знаєте, там завжди питають, для чого це тобі треба. Я ж був ведучим на сцені Майдану. У 2014 році, коли горів Майдан, я якраз стояв вночі на сцені. Вдень я відпочивав, а вночі стояв, співав кожну годину гімн. Потім одразу в квітні почав займатися волонтерством уже на фронті. Спочатку це були концерти для на полігонах, для людей, які формували перші наші батальйони добровольчої Національної гвардії, полк Київ, для них спочатку робили, а потім уже, коли звільнили Слов'янськ, Краматорськ, почав туди їздити і досі їжу. Тому що я розумію на собі відповідальність, як на митцю. У мене є свої фанати, і я маю їх відповідно виховувати. Виховувати в любові до нашої держави. Тому що держава – це перш за все свідомі громадяни. Якщо громадянам не потрібна ця держава, її просто не буде. Вона врешті-решт стане чиєюсь колонією. Тому треба виховувати своїх слухачів, своїх фанатів. От я і так і роблю, і разом з нами так само роблять ті волонтери, такі як з Харкова Борис Севастьянов, Дмитро Лазуткін, от, ті самі Козак Систем, Альоша дуже багато їздить на фронт з концертами акустичними. І ще дуже-дуже багато митців. Ми просто відчуваємо на собі відповідальність. Да, ми не вміємо тримати нормально автомата в руках. Да, комусь здається легше там стріляти в людей, а комусь простіше написати якусь гарну таку бадьору, драйвову пісню про наших вояків. І це теж робота, це теж підтримка, це теж дієвий спосіб вести якусь інформаційну війну з ворогом. Тому що війна, вона йде в усіх площинах. І просто треба гарно виконувати свою роботу на своєму робочому місці. От можна в лапки взяти от цю цитату і потім помістити кудись під опис інтерв'ю. Тисню лайк. Євген Єжак на своєму місці. А, Жень, ми тобі дійсно дуже дякуємо. Я тобі хочу подякувати за те, що ти робиш, ну, особисто і від імені, напевно, всіх, хто нас сьогодні дивиться. А можна я ще проанонсую одну подію? А, да, да, да. Ту подію, яка все ж таки відбудеться, да, не зважаючи ні на що. Друзі кияни, так сталося, що 10 квітня у нас не відбулася прем'єра нашого рок-балету «Домум», яка мала відбутися в Жовтневому палаці, тому що через замінування якесь абсолютно містичне десь чогось у центрі міста вирубило світло в консерваторії, в «Глобусі», в готелі «Україна» і в Жовтневому палаці. Люди прийшли, купили квитки, простояли в темному холі годину і розійшлися. Я дуже вибачаюся, це не від нас залежало, це взагалі якась суцільна містика, тому ми прийняли рішення перенести прем'єру нашого рок-балету «Домум» на тему війни в Україні. Це буде грандіозна така штука, жива рок-музика, красива, оперна діва з нами Даша Миколенко співає. І, звісно, 18 танцюристів із балету ОСДС. Це дуже прекрасно. Я вам чесно скажу, ми вже робили на фестивалі «Кропивницький» прем'єру минулого року. Я на сцені плакав. Чесно вам скажу, і всі музиканти. Це був такий от
музично-танцювальний оргазм. Це дійсно дуже круто, так що всіх запрошую. Жовтневий палац, неділя, 14 квітня, 16:00. І 13 квітня, субота, концерт на підтримку полонених українських моряків. Євген Їжак, фронтмен гурту «Тарута». Жень, дуже дякуємо.